Добрий вечір. Це тема дня. Сьогодні, 5 лютого, в Миколаєві антикорупційний штаб презентував антикорупційну карту ремонтів Миколаєва. Що це за ініціатива і в чому полягає її мета, дізнаємось у наших спікерів. В студії голова громадської організації «Антикорупційний штаб» Галина Янченко та керівник проєкту «Антикорупційна карта ремонтів» Сергій Миткалик. Друзі, я рада вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні на презентації проєкту було зазначено, що антикорупційна карта ремонтів створена для контролю городянами за використанням бюджетних коштів на ремонтні роботи в своєму місті. Друзі, яким чином містяни можуть здійснювати цей контроль, будь ласка? Цей інтерактивний інструмент, карта онлайн, допомагає мешканцям знайти свій будинок, школу чи садочок, який їм цікавляться, і відстежити, чи були виділені на цей садочок, школу кошти на ремонт, і чи взагалі цей ремонт проводився. Ціллю антикорупційної карти є те, щоб виявляти, якщо ремонти не зроблені або зроблені неякісно. І основний механізм – це повідомити нам, а ми вже зможемо або зробити так, щоб ремонт відбувся, або покарати винних за те, що ремонт не відбувається. А скажіть, будь ласка, для того, щоб створити саме цю антикорупційну карту ремонтів будь-якого міста, але ми сьогодні говоримо про Миколаїв, що для цього потрібно в першу чергу? Ну, як ми взагалі працювали? Є на сьогоднішній день вже 2,5 роки благополучно працює електронна система закупівель «Прозоро». Ми беремо інформацію звідти, її приводимо в нормальний вигляд і завантажуємо на сайт. Але я рада повідомити, що насправді сайт проходить оновлення, і буквально за тиждень-два він заграє новими фарбами, і вже буде не 4 міста, як сьогодні, це Київ, Харків, Одеса і Миколаїв, 4 місто, а фактично антикорупційна карта ремонтів буде покривати усі населені пункти і зможе повідомляти усім мешканцям України і всім мешканцям Миколаївщини в тому числі, на які об'єкти, на які будівлі, на які дороги виділялися кошти, в якому обсязі, за який час мало бути відремонтовано. І фактично для того, щоб зробити такий моніторинг, куди влада діла наші гроші, бо це ми платники податків, ми наповнюємо бюджети, стає надзвичайно просто. Тобто вам просто треба знайти на карту, і от на карті ви знаходите свою вулицю, як звичайна карта, якби працює онлайнова, і дивитеся, є там якісь позначки, якщо є, відкриваєте їх і дивитеся. На презентації вашого проєкту побував мій колега Федір Бондар. І давайте подивимось його матеріал. Будь ласка. Основна мета проєкту – залучити якомога більше людей до контролю за бюджетними грошима, підкреслила голова правління антикорупційного штабу Галина Янченко. І антикорупційна карта, презентована сьогодні, має допомогти в цьому. Ціллю антикорупційної карти є донести до людей в максимально зручній і корисній для них формі інформацію про те, куди влада діває їхні гроші, куди влада діває наші з вами гроші. На карті ми зібрали інформацію про бюджетні видатки різних категорій об'єктів. Це в першу чергу житлові будинки, це так звані міжбудинкові приїзди, тобто ваші двори і прилеглі вулички, тротуари. На презентацію прийшли журналісти миколаївських ЗМІ, представники громадських організацій і міської влади. Запитували гостей про відсоток успішних випадків боротьби за ефективне використання бюджету по конкретних об'єктах. Про те, як саме може громадськість вплинути на розподіл бюджетних коштів, скільки чиновників були і чи були покарані за зловживання з нашими грошима. Мета проєкту в іншому, відповів головний юрист антикорупційного штабу Сергій Миткалик. Ми не наголошували на тому, що ми добиваємося посадки чи притягнення до відповідальності осіб. Наше завдання, щоб були зроблені ремонти. У нас є відкриті провадження, декілька проваджень, які зараз ведеться слідством. Наразі на антикорупційній карті ремонтів відображені об'єкти Києва, Харкова, Одеси, Миколаєва і часткова інформація по Херсону. Але за лічені тижні, сказав Сергій Миткалик, карта охопить всю Україну.
Я нагадую, це тема дня, і сьогодні ми обговорюємо антикорупційну карту ремонтів Миколаєва. Будь ласка, Галина, Сергію, що ви можете додати до матеріалу моєго колеги Федіра Бондара? Сьогодні миколаївці дізналися, що за 3 роки на ремонти було потрачено 1,6 мільярда гривень. В Миколаєві. Саме 1,6 мільярдів бюджетних коштів. Бюджетні кошти, слід наголосити, що це не кошти влади, це кошти платників податків, які ми з вами ходимо і платимо з самого малку до самої старості. Ми йдемо в магазин, купуємо і якийсь продукт, і 20% цієї суми ми платимо в бюджет. І ми хочемо цією картою досягти того максимально прозорості і відкритості витрачання цих коштів. Це по-перше. По-друге, ми хочемо цією картою досягти того, щоб ремонти були виконані, на які вже кошти були заплачені. А такі моменти є і по інших містах. Ми хочемо, щоб мешканці і люди нам писали і повідомляли про факти зловживань, факти невиконання будь-яких ремонтів чи неякісного виконання. Більш того, слід зазначити, що в кожному ремонті, який зроблений, укладається договір. І на кожен ремонт в місті, який вже зроблений, є гарантійний термін. Цей гарантійний термін від 3 років. Це в залежності від виду ремонтів. Наприклад, якщо це дах, то гарантійний термін становить 5 років. А якщо це дорога, це теж 5 років. Якщо це заміна в під'їзді, умовно, фарбування, сходи – це 3 роки. Що цих 3 роки чи 5 років означає? Це означає, що якщо мешканець знаходить облізлу фарбу в під'їзді, якщо мешканець знаходить ямку на нову покладеному асфальті, якщо мешканець бачить, що тече дах, він має повністю право вимагати в підрядника виконання в рамках гарантійного терміну цих недоліків. Тобто, а якщо підрядник відмовлюється? По-перше, акт обстеження має складати замовника. Це я вам поясню складну зараз процедуру, але щоб ви розуміли, ми просимо достатньо громадянам нам написати, а ми вже цей шлях пройдемо. Ми будемо вимагати у разі виявлення недоліків і підтвердження скласти акт замовнику, який він надсилає підряднику на виконання. Якщо підрядник цього не хоче, тоді замовник подає позов і відшкодовує всю вартість, повертає гроші назад до бюджету по тих недоліках, які вже виникли. Це все юридична процедура. Звісно, для цього потрібно час, для цього потрібно терпіння, але це все реально зробити. Головне, щоб такі факти нам повідомлялися і нам було з чим працювати. Головне, що це працює, так? Саме так. Щороку з міських бюджетів виділяють кошти на ремонти житлових будинків, соціальних закладів, заміну каналізаційних труб та інші ремонтні роботи. Відстежувати виконання цих робіт, на вашу думку, може допомогти карта ремонтів Миколаєва? Зараз ми можемо бачити, і виглядачі зараз, ось ми побачимо цю карту ремонтів Миколаєва. Будь ласка, Сергію, Галино, будь ласка, прокоментуйте, як ми можемо відслідковувати. Ну, нас, в першу чергу, напевно, зараз цікавить Миколаїв. Ми можемо зблизити карту. Також, якщо ви, в принципі, заходите з мобільного телефона або з комп'ютера, який визначає ваше місцезнаходження, то карта сама вам покаже от той квартал, ту вулицю, на якій ви знаходите. Тобто ми можемо зблизити, подивитися, власне, скільки об'єктів, на яку кількість об'єктів були витрачені кошти. Можна ще збільшити трошечки. Дякую оператору. Можна на кожен з цих об'єктів можна натиснути і подивитися детальну інформацію. Тобто знаходите ви там садочок, в який водите дитину в школу, і дивитися, були ремонтні роботи, на що саме витрачалися гроші, чи реально візуально можна їх подивитися, там, чи це було утеплення, чи це дах, чи це заміна вікон. І фактично таким чином ви можете бути безпосереднім учасником процесу і контролювати, куди влада витратила ваші гроші. Що класного є в цій карті і взагалі, що нового, да, дає саме карта ремонтів,
антикорупційна, на відміну від багатьох інших інструментів, це те, що в цьому випадку, якщо ви помітили якесь можливе порушення, або ви вважаєте, що швидше за все ремонтні роботи, які були проведені не в повному обсязі, тобто там половину зробили, а половину вкрали, умовно кажучи, ви зразу можете зв'язатися з юристами антикорупційного штабу. Сергій очолює цю команду. Є на сайті гаряча лінія, є на сайті наші імейли, є на сайті наш Фейсбук. Можна писати, можна дзвонити. І вже досвідчені юристи допоможуть вам добитися цієї справедливості, яку ми всі очікуємо від влади. Сьогодні ви представили результати аналізу використання бюджетних коштів на ремонт об'єктів у Миколаєві за 2016-2018 роки. Ми бачимо на екрані інфографіку. Зараз ми можемо побачити цю інфографіку, щоб глядачі все ж таки бачили, що робиться і що вже зроблено, і що не зроблено. Будь ласка, ваш коментар. Сергію, ваш чи так, Галина? Дивіться, на карті, на цій інфографіці ви можете побачити загальну суму коштів. Це 1,6 мільярдів гривень. Це більше 3 тисяч об'єктів, які нанесені на карти. І сфери, на які виділялися ці кошти на ремонт. Як ми бачимо, третина коштів, понад 400 мільйонів, це дороги. Тобто це міжквартальні проїзди, міжбудинкові проїзди. Тобто це дороги. На другому місці це житлові будинки. Це означає, що другою за кількістю виділених коштів є саме житлові будинки, де живуть мешканці. Тому я раджу їм не гаяти часу, забити в пошуку антикорупційна карта і перевірити свої об'єкти. Є виділялися кошти чи не виділялися кошти. І повідомити нам про це. А скажіть, будь ласка, антикорупційна карта ремонтів, наприклад, Миколаєва, адже сьогодні ми в Миколаєві, ми говоримо про це. А чи може туди потрапити об'єкт, який не ремонтується, а будується знову? І на нього теж виділяються кошти, але цей об'єкт повинен бути, був зданий минулого року, а цього року його ще і не починали будувати. Чи може такі об'єкти потрапляти на вашу карту? Чи лише саме ремонтні роботи? Поки ми більше концентруємося на ремонтних роботах, але, в принципі, теоретично це можливо. Можемо подумати над тим, щоб це запровадити. Карта містить інформацію і буде наповнюватися з порталу ProZorro. З порталу ProZorro, як ми знаємо, це інформацію заповняють в основному замовники, тобто органи державної влади, комунальні підприємства та інші установи, організації, які фінансуються з бюджетних коштів. І якщо вони можуть допускати якісь помилки при нанесенні об'єктів на карту по ремонту, тоді це може, в принципі, бути відображатися це в нас на карті. Але ми над цим будемо уважно слідкувати, пильнувати і такого не допускати. Більш того, цей сайт буде дозволяти дізнатися інформацію на новому сайті, який ми створюємо, інформацію на тендер. Інформація на тендер має більшу інформацію і можливість проаналізувати, хто був там замовником, хто є підрядником, договір і навіть подивитися оплату коштів. Але це якраз ми розрахували карту для того, щоб мешканці, це треба знати, де знайти. А на нашій карті ви можете зайти, побачити, написати нам, і ми вам це протягом 48 годин надамо відповідь на ваш коментар і прокоментуємо всі ваші питання, які вас будуть цікавити по об'єкту, на які виділялися кошти. Якщо люди побачили, що якісь ремонтні роботи виконані неякісно або виконані не зовсім остаточно, тобто звертатись до вас, куди звертатись до вас? Адже ви не є миколаївці. На сайті є гаряча лінія телефону, на сайті є імейл, на сайті є Фейсбук, можна звертатися. Ми збираємо цю інформацію, в першу чергу все одно це юристи опрацьовують. Ми зазвичай беремо, наприклад, запитом акт виконаних робіт, тому що це дає можливість подивитися, які саме роботи мали бути проведені і в якому обсязі. Одна справа – одне вікно замінити, інша справа – 10. От в акті виконаних робіт ми бачимо обсяг. Це раз. І далі вже, якби після того, як юристи опрацювали цю інформацію, у нас є більше деталей. В Миколаєві у нас також є координатор.
Тобто залишається ваша людина, тут саме в Миколаєві. Це місцева людина, яка тут живе, дуже громадсько активна і позитивна жінка. Вона на місці і вона теж буде допомагати, спілкуватися з людьми, перевіряти, знову ж таки, виїжджати на ці будівлі і дивитися, чи відповідає задеклароване, що ми відремонтували, наприклад, влада каже, ми відремонтували стіки, а в реальності є там менше обсягу. Якраз місцевий координатор зможе в цьому допомогти. А чим ще можуть допомогти експерти вашого центру, будь ласка? Крім юридичної допомоги, яку ми будемо вирішувати по об'єкті, звісно, ми просимо людей долучатися, які лишати коментарі. Також є змога в антикорупційному штабу записуватись у волонтери. Волонтери нам дуже часто допомагають, як і по інших містах, так і, сподіваємося, і в Миколаєві, з поширенням інформації по карті і з виявленням тих перевіркою фактів, про які нам пишуть мешканці. Основну юридичну роботу ми будемо робити, будучи в Києві, але якраз нам треба все-таки люди, які будуть знаходитися в Миколаєві, для певних речей, які будуть ефективними в виявленні таких фактів зловживання та притягнення до відповідальності. Тобто ми сподіваємося, що не лише антикорупційний штаб допоможе мешканцям Миколаєва, а й мешканці Миколаєва візьмуть свої справи в свої руки і теж будуть активно і перевіряти ці будівлі, перевіряти, куди йдуть гроші, і допомагати нам в поширенні інформації. Тобто такий взаємовигідний, спільна справа. А скажіть, будь ласка, спільний результат, будемо сподіватися. А скажіть, будь ласка, друзі, які гарантії того, що ваш проєкт все ж таки може допомогти подолати корупцію? Це буде залежати від того, чи готові, знову ж таки, мешканці Миколаєва теж робити свій внесок. Чи вони, наприклад, от зараз після передачі, або навіть під час передачі, зайдуть на антикорупційну карту ремонтів і подивляться, і напишуть зворотній зв'язок, що от мій будинок, там, мій майданчик є на карті, ремонт є, підтверджую. Або ви знаєте, дуже погано зробили, допоможіть. Тобто від того, наскільки будуть активні самі люди, користувачі, буде залежати і успіх проєкту. Це з одного боку. З іншого боку, ми також розуміємо, що карту, яку ми запустили, вона буде мати і такий ефект по запобіганню корупції. Тому що з нашого досвіду, якщо до якоїсь теми, до якоїсь частини бюджетних коштів привернута громадська увага, говорять на телебаченні, на радіо, люди це обговорюють і задають питання, то там одразу падає рівень корупції, рівень зловживань, і люди отримують значно якісніший сервіс. А скажіть, будь ласка, крім контролю за виконанням ремонтних робіт та витрачених коштів, яка ще мета вашого проєкту? Це, власне, основна мета. Тобто це контроль за тим, куди влада витрачає наші кошти. Тобто саме це основна мета, так? Да. І ваш проєкт реалізується вже доволі успішно в Києві, Харкові та Одесі. І ось і Миколаїв потрапив до цього числа. Будь ласка, чому саме Миколаїв? І як, наскільки успішно реалізується вже цей проєкт у справі саме в Києві, Харкові, Одесі? Будь ласка. Миколаїв, тому що ми небайдужі до цього міста, будемо відверті. І одна з таких активних учасниць антикорупційного штабу, вона з Миколаєва сама. Це по-перше. По-друге, найближчим часом, знову ж таки, нагадаю, на антикорупційній карті ремонтів з'являться всі населені пункти без виключення України, і вже фактично всі люди можуть долучитися. А що стосується вашого питання, наскільки успішно реалізовується ця ініціатива, за нас говорять наші справи. В Києві ми фактично зберегли для бюджету більше мільйона гривень лише на трьох будівлях. Це от останні такі випадки. Тобто це були випадки, коли в частині випадків це виділялися гроші, не було жодних робіт, але документами підкріплено, що от роботи зроблені, гроші заплачені. І завдяки тому, що юристи антикорупційного штабу звертали увагу на цю справу, прокуратура розпочинала кримінальне провадження, ці роботи на сьогоднішній день завершені. Тобто роботи, на яких здавалося б вже все, гроші вкрадені, забудьте, змиріться. Ми не змирилися, мешканці не змирилися. І разом ми добилися того, що ремонт завершений. Були інші справи. Коли, наприклад, відремонтували дах, а він далі протікає.
І люди теж до нас звертаються, ми звертаємося до замовників, до правоохоронних органів. З'ясовується, що ремонтна бригада зробила роботи тільки наполовину. І в цьому випадку фактично вдалося теж зберегти половину і коштів платників податків. Тобто були заплачені не всі кошти, і є шанс, що на наступний рік можна буде знову ж таки закласти гроші в бюджет для того, щоб завершити ці роботи. Тобто, фактично оця от активність мешканців, вона і є запорукою того, що у людей будуть якісні ремонтні роботи. Люди звикли до того, що якщо щось не виконується, які роботи якісь, вони телефонують до мерії, будь-куди. А виявляється, що достатньо зателефонувати або повідомити саме антикорупційний штаб, і роботи все ж таки будуть виконані, так? Так, я правильно розумію? Саме так. Ми навіть сьогодні на презентації брифінгу запросили до себе представників влади. Був представник з міської ради, зокрема з відділу з питань запобігання та протидії корупції, який розповідав про те, як вони працюють зі скаргами і зверненнями громадян, який теж налагодили контакт з подальшої співпраці. Ми пояснили, що ми частину роботи, яку робить мерія і гарячі лінії, беремо на себе. Бо саме будь-які, що стосуються ремонтів, якщо нам люди будуть писати, то вони менше будуть завантажити мерію. Ми домовилися, що ми будемо вести відповідний обмін інформацією, і при виявленні фактів буде взаємодія і взаємодопомога з міської ради, яка буде допомагати нам отримати інформацію та вживати інших заходів щодо якісного ремонту. Вони говорять, що в середньому, навели статистику, близько 16 скарг на день приходить, що це доволі, це незначний показник, як для миколаївців на день. Тому вони теж закликали, міська рада, писати і дзвонити, повідомляти про якісь факти благоустрою, що стосується благоустрою. Але, знову-таки, ми закликаємо звертатися і користуватися нашою картою, залишати нам коментарі, бо ми будемо стояти від процесу від А до Я. Якщо міська влада, ти подаєш запит і скаржиться на щось, ви можете просто отримати відповідь, від якій буде зазначено, це може і відписка бути, про те, що ми вживаємо відповідних заходів, і на цьому все. Бо їхнє завдання – відписатися. Ми такі мали досвід по інших містах. А ми будемо стояти, ми розуміючи, що нам лише пообіцяли, нічого не зробили, будемо намагатися різними іншими правовими методами вжити і відповідних заходів, домогтися виконання роботи і покарати винних осіб, якщо така буде потреба. А скажіть, будь ласка, щодо сайту, про який ви мовили, він оновлюється постійно? Ми чекаємо на вже фінальну версію сайту, і вона буде взагалі оновлюватися щоденно. Тобто дані будуть щоденно витягатися з електронної системи закупівель Прозоро. Тобто це така система, через яку влада закуповує все. Звідти будуть витягатися дані, вибиратися те, що стосується ремонтів, і оновлюватися кожного дня на сайті. Буквально тиждень-два, і ми самі дуже чекаємо на вже це оновлення сайту. Друзі, я думаю, що ви встигнете все ж таки на потяг, адже після нашої програми наші гості вже виїжджають. Але ваша особиста думка наприкінці нашої програми, тобто подолати корупцію можливо? Знову ж таки, ми це всім говоримо, що це залежить тільки від нас. Спасання утопаючого – діло рук самих утопаючих. Да? Тобто від того, чи будемо ми, громадяни, активні, чи будемо ми вимагати від влади якісних послуг, поваги до себе, поваги до нашої гідності, буде залежати те, що ми отримаємо. Тому ми дуже сподіваємося, що антикорупційна карта ремонтів, вона дещо активізує мешканців Миколаєва, що люди зацікавляться, дізнатися, наприклад, да, там, що було, що не було, куди дівають мої гроші, а чому їх тратять туди, а не тратять сюди. І, власне, починаємо трошечки розрушувати всю цю систему, ледачий цей організм владний, щоб вони працювали на нашу користь. Пишіть, долучайтеся, активізуйтеся, і тоді ми разом зможемо побудувати
сильну, європейську і відремонтовану нашу країну. Друзі, я вам вдячна за ефір. Сьогодні ми обговорювали антикорупційну карту ремонтів Миколаєва. Ця тема обговорена, а що буде завтра, побачимо. На все добре.